Майже 400 нових недужих за добу. Це хроніка коронавірусу на Черкащині. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. Найбільше ковідних пацієнтів нині у Звенигородській, Золотонійській і Уменській районних лікарнях, а також третій міській лікарні. Черкас побільшало і летальних випадків серед пацієнтів із коронавірусом. У лікарні померли восьмеро областян. Усі були у віці. Нагадаю, 8 січня в Україні розпочнеться локдаун. Триватиме він до 24 січня.